Жестова мова без бар'єрів. Практичне заняття під такою назвою провели в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Ініціаторка ідеї – працівниця ресурсного центру «Вікно в Америку» Вікторія Замула. Зовсім нещодавно прочитала невеличке інтерв'ю, було такого відомого архітектора Марка Савицького. Він сказав, що безбар'єрність – це сучасна естетика. І це дійсно, зараз наш час, це дійсно дуже таке актуальне питання, тому що нам треба самим навчитися спілкуватися і з людьми з інвалідністю. На жаль, та кількість людей з інвалідністю, яка очікує нас в майбутньому, це буде дуже велика, велика цифра, велика кількість. Ми ще не вміємо навіть спілкуватися. Опановувати жестову мову допомагала охочим викладачка спецшколи-інтернату Тетяна Попович. Вона розповіла, що у світі є багато різних жестових мов. Їх кількість коливається від 150 до 300. Українська жестова мова пішла від французької. Школи для глухих із методикою навчання на основі жестової мови в Україні почали відкриватися на початку 19 століття. Коли був Радянський Союз існував, то на таринах радянських республіках була одна жестова мова – російська. А коли Радянський Союз нарешті розпався, то кожна республіка почала формувати свій словник, в тому числі і українська жестова мова, і почала доповнюватися новими словами, які би більш були характерні саме для української мови. Завітала на заняття психологиня Олена Пітух. Вивчити жестову мову – це її давня мрія. І я думаю, що це взагалі класно, розвивати мозок і вчитися чомусь новому, і це ще допоможе десь в якійсь комунікації, да? І як от сказала наша лектор, що після війни дуже багато з контузіями, да, може бути людей, і це теж класно, якщо ми будемо їх розуміти, допомагати, вчити, і взагалі щось цікаве, нове. Досконало опанувати мову жестів можна приблизно за рік, каже викладачка спецшколи-інтернату Тетяна Попович. Кількох занять достатньо, аби отримати базові знання. У бібліотеці такі тренінги проводитимуть і надалі. Анонсуватимуть їх у соціальних мережах.